Якщо ми покаялися, якщо ми пережили зустріч з Ісусом, живим Богом, ми пережили Його реальність і вже живемо в Його присутності, у Його Божому світі та спокої, нам, звичайно ж, дуже хочеться тільки одного – бути завжди у Його вживанні, щоб брати участь у спасінні людей, щоб вони пережили цю дивовижну, визвольну зустріч з живим Богом, щоб вони пережили Його любов та прощення і примирилися з Ним, увійшли до цього життя. Але ми завжди повинні пам'ятати, що тільки Ісус – Спаситель, не ми. Той, хто сіє і поливає – ніщо, але все Бог зрощуючий. Ісус спасає – не ми. А тому, щоб бути в Його вживанні, ми починаємо просто молитися, клопотати і постувати за людей, благаючи Ісуса про милість та пощаду до них, щоб Він Духом Своїм Святим викрив їх про гріх, правду і суд, щоб Він торкнувся їх і закликав до покаяння. Тільки Він знає, як це зробити і коли. Ми ж повинні слухати і коритися, коли Він даватиме нам завдання у Його спасительній праці. І ми матимемо дивовижні особисті свідоцтва пізнання живого Бога. Хай буде кожен з нас у славному вживанні у свого Господа Бога завжди і принесе багато плоду для Його вічного царства. Слава Ісусу, тільки Йому одному!